Дніпро на межі виборів. Тож підводимо підсумки агітаційного марафону та дізнаємося, чи готовий 27-й округ визначитися із своїм нардепом. Про порушення, зокрема, далі моя колега. Цей довгий папір – бюлетень по 27-му округу. У ньому 59 кандидатів, більш третини з яких – так звані клони. 4 Тетяна Ричкових, 4 Краснових, 3 з яких – загіди, 3 Оксани Томчук, яких лишила по собі справжня політик, яка раптово знялася з виборів на користь іншої кандидатки, проти якої до того вела агресивну боротьбу. 2 Олександри Момоти і Ігор Циркін, жоден з яких не екс-нардеп. І Євген Удод, який не має ніякого відношення до голови обласної ради минулого скликання. Опозиційний блок свого кандидата на ці вибори у Дніпрі не висував. Поліцила підтримує самовисуванця Загіда Краснова. Тим часом, 3 тижні тому по місту з'явилися численні борди Світлани Єпіфанцевої з характерною політичною символікою та лозунгами. При цьому пані Світлану півроку тому з ганьбою вигнали з партії за зраду та єднання з політиком-опонентом Борисом Філатовим. Власне, мер уже кілька тижнів активно агітує за іншу кандидатку. Хоча він, як посадова особа, не має права цього робити. Є навіть рішення суду за позовом іншого кандидата, яким визнано протиправність таких дій. Загалом ж у Дніпрі так багато агітації, що деякі містяни навіть і не знали. Вибори локальні та не для всіх. Можна було подумати, що це не маленький округ, а должен голосувати чуть ли не весь город или даже вся область. Вот, потому что и бордов, и всевозможных палаток по городу размещено невероятное количество. Ви живете 27-го округа? 27-го? Да. Ну, Придніпров, Самарський район, Придніпровськ. Голосування участвуєте? Участвую. Обиратиме нардепа найбільший округ міста – 27-й. Місце у Раді звільнив Борис Філатов, який став мером Дніпра восени минулого року. Максимальну явку 17 липня прогнозують у 40%, та лише 30 з них сказали напевно, що голосуватимуть. До дня виборів технічно місто готове. А от чи готові люди? Треба проявити активність. Ні, не пойду. А чому? Просто. Чи участвуєте в голосуванні? Ні. Треба зробити правильний вибір, щоб у країни було майбутнє. Житель 27-го округа. А это что такое? Ну, в голосовании вы знаете о голосовании, которое будет? Не знал. Нет, за голосование я не знаю. Вся интрига дня голосования заключается именно в явке. В том, как они смогут или не смогут активизировать именно свои электоральные группы. Картина поддержки старшей возрастной группы и молодежи диаметрально противоположна. Но если придет старшая возрастная группа и при этом не явятся молодые избиратели, то мы снова увидим перекос в сторону одного из кандидатов. Наостанок про фестиваль вуличної музики «Борись за Дніпр». Він проходитиме у суботу – день тиші та неділю – день голосування. Лишимо на розсуд глядачів, чи є в цих афішах агітація, та одна з анонсованих груп учасниць для себе вже визначилася. Не хочете ли виступати на фестивальному причалі в Дніпрі 17 июля? Маса причин. С удовольствием, а это не агитация? О, нет, что вы. За день до концерта. Вот вам экземпляр афиши. Так это же скрытая агитация в день выборов. Вы разве не видите, что здесь символика одного из кандидатов? Извините, но мы не сможем выступить. За законодавством порушень немає, пояснили нам у КВУ. Адже закон недосконалий, такий спосіб агітації не забороняє. З передвиборчих бордів уже позникали прізвища, лишилися кольори і лозунги, які викликають стійкі асоціації. Алевтина Варава, Андрій Райський, новини 9 каналу.